В Одесі триває капітальний ремонт та модернізація ліфтів в одеських багатоповерхівках відповідно до міської цільової програми. Новий та сучасний підйомник отримали мешканці будинку за адресою проспект Князя Ярослава Мудрого, 34, колишній проспект Академіка Глушка. Старий ліфт був в поганому стані. В итоге він був демонтований та смонтований новий сучасний ліфт. Були проведені роботи по заміні обладнання в машинному приміщенні, станція лебідка, кабіна ліфта, всі двері шахти та обрамлення. Виконані роботи з пусконаладжених робіт. В середньому ремонт одного ліфта займає до 2 місяців. Заради комфорту та безпеки мешканців квартир перед введенням об'єкта в експлуатацію фахівці перевіряють його по різним критеріям. Один із них – це контроль роботи механізму, як в динаміці, так і в статиці. Було загружено ваги масою 500 кг. Було випробування улавлювачої системи, яка спрацювала в нормальному режимі. Через повномасштабне вторгнення програма по відновленню ліфтів була тимчасово призупинена. Наразі фінансовий пріоритет міста – це підтримка наших Збройних сил. Але окрім цього, міська влада активно працює і по іншим напрямках, що стосується життєзабезпечення, в тому числі ліфтового господарства. В програмі 2024 року запланована заміна 91 ліфта в наших домівках. Наразі виконані роботи та введено до експлуатації 44 ліфта. Роботи продовжуються, фінансування на цьому році отримано в повному обсязі. Наразі ліфтове господарство в місті Одесі модернізується. Кошти, які затрачені містом на придбання та заміну одного ліфта, відповідно, варіюються від 1,5 до 2-3 мільйонів гривень. Все залежить від вантажопідйомності цього ліфта та поверховості будинку.